21-річна Вікторія Сінько працює офіціанткою в ресторані в Кривому Розі. Для фестивалю перевтілилася у персонажа з комп'ютерної гри Genshin Impact – Кацин. Каже, вбрання її героїні дещо інакше, але для того, щоб зробити ідентичне, знадобилося б більше часу. Над створенням елементів одягу працювала один день. Вона, виходить, дівчинка, по більшій часті, косить під кошечку. Вона дівчинка, яка здебільшого копіює кішку. Вона помічниця віце-президента однієї з країн цієї гри. Вона захисниця. Головне, вона носить одяг фіолетового кольору. Носить меч, все блискуче, з золотим, з квітками. Більшу частину аксесуарів я зробила сама. Лінзи та перуку придбала. У персонажа особливий колір очей і хотілося передати образ. Я цікавитися косплеєм почала з 18-го року. Здебільшого це вихід із зони комфорту. Я можу познайомитися з людьми зі своїми ж інтересами, знайти творчих людей і показати саму себе. Косплей – це один із видів перформансу, тобто дійства, що полягає у перевдягненні в костюм персонажа із подальшою імітацією характерних для нього поведінки й мови. Відтворили героїв одного із коміксів, що розповідає про Японію у повоєнний час, відвідувачі Заходу із Запоріжжя та Дніпра. Справжніх імен не назвали, представилися псевдонімами Бліц та Вата. По факту ми повинні лінитися. Фактично, ми повинні лінуватися. Ми ніби збірний образ диванних військ. Я голова творчого відділу NEED Homeguard. Оперативник NEED Homeguard та його підлеглий. Ці образи взяті з однієї з манг, яка розповідає про Японію у повоєнний час, коли більша частина молоді страждала від безробіття. І в якийсь певний час головний герой приєднався до організації NEED. В основному всі костюми купувалися на воєнторгах чи в інтернеті. Подобається ця манга і герої, адже ми такі, ми самі себе так відчуваємо. Збірний образ дуже запам'ятовується. Софія Кочеренко також обрала для себе образ із китайської гри – персонаж Казуха. Зараз це популярно, тому і також мені сподобався цей персонаж. Тому я вирішила саме в нього перевтілитись. Сама шила костюм? Ні, це заказано з Аліекспресу з Китаю. Повністю. Скільки тобі обійшлося це костюм? 4,5 тисячі. Не шкода? Ні, мені не шкода зовсім. 3 роки, от як почала дивитися аніме, це пішло із сім'ї. Тому мені це сподобалося. Косплеєм то теж 3 роки займаюсь, але це пішло якось само захотілося. У мене тато дивиться аніме, грає в ігри. 45. Захід «Фандомна здибанка» зібрав у якості учасників та відвідувачів 50 косплеєрів. 13 із них взяли участь у конкурсі «Дефіле в образі». Відбувся також танцювальний конкурс «K-pop Cover Dance», де учасники відтворювали хореографічні композиції відомих корейських поп-виконавців. У ньому взяли участь 12 танцювальних команд і сольних танцівників із Запоріжжя, Києва та Дніпра. Найкращі учасники конкурсів отримали плакати і значки із зображенням K-pop-виконавців та персонажів аніме. Ми сьогодні виступали з нашим колабом «Give No Chance» з композицією «Tomorrow by Together» «Fairy of Shampoo». Це моя улюблена група, одна з найулюбленіших груп, бо це легка композиція на якийсь емоціональний посил. Вона легка в запам'ятовуванні. Ми беремо офіційну денс-практику, повторюємо рухи, які знаємо, може якісь чимо, і повторюємо на сцені. Скільки готувалися цей номер? Десь місяць наша команда брала участь 2014 року, 2 рази брали участь у Comic-Con Ukraine, спеціалізовані заклади на cover dance. До карантину у нас було десь біля 8 виступів за рік. В основному ребята на сцені як айдоли. В основному хлопці та дівчата на сцені як айдоли, як зірки. Вони шиють костюми самі. Вони вчать самі танці для K-pop, cover dance. У нас немає хореографів. У Запоріжжі дуже багато людей цікавляться аніме, K-popом. Ми хотіли об'єднати все. Хочеться, щоб людина прийшла і подивилася на красивий косплей, кавер-денс. Все разом – це весело. За словами співорганізаторки заходу Діани Беїшевої, фестиваль «Фандомна здибанка» відвідали 400 людей.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.